У результаті вибуху господарі будинку отримали опіки першого та другого ступенів. Сусідніх приміщень вогонь не пошкодив. Працівники поліції встановили, що у день інциденту на місці перебувала газова служба. Власники квартири, де стався вибух, розповідають, деякий час у них не було газу у зв'язку з реконструкцією сусіднього будинку. Не приховують, що незадовго до події вживали алкоголь, а газовики намагалися відновити послугу. Перекрили газ, потім через 20 хвилин буде, все в порядку, і теж зайшли, все, зараз все буде нормально, і тут підключають газ, і взрив такий, бах, пламя, я хорошо, що жену свою успів, відкинути, пламя все, взяв на себе. У квартирі мешкає подружжя – 37-річний чоловік та 49-річна жінка. Господарі припускають, що вибух стався через витік газу, коли співробітник служби запалив сірник. Вони швидко одразу заварили, там, де вони відкручували, і убрали швидко. Так, пишка, ти ж бабаха, вон ж, волна ж пішла. Від шпиталізації подружжя відмовилась. На порятунок прибігла сестра, яка в момент вибуху перебувала на подвір'ї з онуками. Помощь медицинську оказувала я йому пантенолом лицо. Лицо, руки пантенолом. А скоро приїжджала? Приїжджала. Ну, вони відмовилися від госпіталізації. Скоро я потім вже приїхала, коли вже йому обробили. У поліції стверджують, що вибух стався вже після від'їзду газовиків. Правоохоронці встановили, що цього дня в квартирі, де мешкають постраждалі, робітники газової служби встановили газову колонку. Після від'їзду комунальники подружжя увімкнула колонку. Через кілька хвилин стався вибух, послідуючим незначним займанням речей у квартирі. У Харківській міській службі газу подію не прокоментували. Лише підтвердили, що квартира раніше була відключена від системи через самовільний демонтаж газопроводу. Артем Листопад та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».